Їдемо в пошуках житла для Тараса. Знайшов в такому будиночку запити. Я десь таку бачила. Хто не жив, ти перший, так? Да. Це взагалі для одної людини, мені здається, ідеально. Треба ж подивитися ліжко. Так, спальня кімната. Всім привітики! Сьогодні продовжуємо тему житла. Сьогодні будемо їхати з нашим другом Тарасом, шукати йому нове житло. І якраз подивимося, які є варіанти, які є ціни, ну і вам покажемо. Ось приїхав до нас уже Тарас, зараз поїдемо разом шукати йому житло. Так, Тарас, розкажи нам, яке хочеш собі житло? Студію, квартиру чи десь на дереві? Ладно, це вирішимо. Квартиру шукаю якусь, не знаю, якусь дешевшу, 5 або менше мільйонів. Отак будемо ходити, дивитися, написано. Щоб студія, кухня не обов'язково. Їм я в місцевих кафешках, на вулиці. Тому кухня не обов'язково, так? Да. Їдемо. Їдемо в пошуках житла для Тараса. Під'їхали ми до апартаментів. Тут написано Room for Rent. Зараз будемо дзвонити, стукати і зайдемо, подивимось, що там всередині, які є варіанти. Закрито? Закрито. Так, Треба дзвонити. Є номер телефону, можна подзвонити. Да, зараз подзвонимо. Тут трубку не беруть, ми дзвонили, тому їдемо далі. Під'їхали ми до одного готелю і зараз зайдемо всередину, запитаємо. Тут, здається, кімната за 8 мільйонів. Ми зараз зайдемо, поки що просто подивимось. Заходимо всередину. А це готель. Ось така невеличка кімнатка. Нема кухні. 2 ліжка великих, панорама. Панорама на сусідів. Велике зеркало. Кухні немає, є шафа, маленький стіл. Така, як тобі, Тарас, за 8 мільйонів? Дорого. Немає. Дорого. Not I have a kitchen. Так, є туалет, No. душова, бойлер, It's a nice. але дорого. Окей, thank you. Мені здається, за 8 мільйонів можна набагато краще знайти. І є кондиціонер. Ну, ось така кімнатка. Так, бачили ще один готель. І зараз йдемо всередину, запитаємо, що по чому. Бо той, що попередній, то був дорогий. За 8 мільйонів то дорого. Будемо щось шукати дешевше. Один номер, який, здається, за 6 мільйонів. Ну, це такий величезний, прям велике ліжко. Кухні нема. Так, світло все. Просторно. Але немає кухні. Вентилятор, кондиціонер, велике ліжко, плазма, балкон. Ось такий невеличкий балкон з видом на гори, на джунглі. Ну, вид класний. Як тобі, Тарас? Гарно, холодильника нема, кухні нема. Так, тільки немає кухні. Окей. Кухня є, скажи зверху. Ага, зверху є кухня, так? Так, знайшли ми ще одні апартаменти. Зараз зайдемо, подивимось. Зараз чекаємо на господиню. Чи ми самі заходимо? Самі написали. А, все добре, сходимо. Ух ти! 5,5. Так, це мільйонів. 5,5 мільйонів стоїть така студія. Кухня є невеличка, електрочайник, плитка, холодильник великий, як ти хотів. Ну, так. Диви, шафа, велике ліжко, плазма, стільці, стіл, панорама на місто. Взагалі прикольно. Прикольно. Чи не Ну, я подобається? питаю, чи море видно. Стіна трохи якась така. Так, щось Да? було наклеєне, позривали. Ну так, більш-менш. За $200 на місяць може бути. Так, ванна кімната, душ, туалет, все по стандарту. Так, ідемо подивимось номер. Ух ти, величезний, просторний, на 2 ліжка.
Два великих ліжка, є балкон. Ага. Відкривається, чи він закритий, напевно. І прямо на все місто. На гори. Дуже красива панорама. Велика шафа, дзеркало, плазма, холодильник, стіл, обідній стіл, кухня. Так, є електроплита, електрочайник, витяжка. З посуду не знаю, не схоже, що тут є посуд, але то не страшно. Так, ванна кімната, туалет, душова, пральна машинка. Це взагалі дуже важливо, бо не в кожному номері є своя пральна машинка. Так. Ну, так, простори такі кімнатки. Прям така велика кімната. $300. Коштує $300 на місяць. Ось така. Так, є. Ага, кондиціонер є. Ще додатково вентилятор дають. Але мені дуже подобається, тому що кімната реально дуже велика, дуже простора. Все необхідне є. Так, балкон відкривається. Але тут дуже мало місця, тут не посадиш. Просто така. Можна вийти. Прям панорама на все місто. Але красиво. І там такі гори величезні. Ну і від вулиці ми дуже добре, що це вулиця не прям поруч, не так шумно. Звукоізоляція вроді нормальна, тихенько, нічого не чути взагалі. Ну ось такий один із варіантів, який коштує $300. Приїхав на отаку вулицю, дивитися тут квартиру. Багато стройки, ну ціна говорить 5 мільйонів. Ждемо ріелтора, що буде далі. Подивимося. До речі, у В'єтнамі без туристичної страховки ніяк. Кожен мандрівник знає, де це краще зробити. Але я ще раз нагадую, в додатку Hotline Finance у ньому можна порівняти турстраховки від різних страхових компаній, вибрати найкращий для себе варіант і вже за 5 хвилин після заповнення даних отримати готову страховку. А з промокодом Вікі ще й знижку 10%. Ось мої ріелтора. Hello, hello. Good, how are you? Україна. Україна. Це будемо дивитися квартиру. Новенько все. Пахне тільки покрашеним. 1, 2, 3, 4 là cứ là các bằng giữa là vô thôi đúng không? Ця квартира 6 мільйонів. Ну така, цікава. Зараз покаже мені ще за 5 мільйонів. Таке от. А, закрито. Ну така цікава, да. Холодильник, кухонька, 6 мільйонів. Балкончик. На балконі пральна машинка. Ну, вулиця, на вулицю виходить на дорогу. Все новеньке. Here is 5. Окей. А це за 5 мільйонів. Мені подобається. It's cool. О. Yeah. Таке віконце. А вікно виходить на сусідній дом. Ага. Маленька ванна. А, water. Yeah. It's hot water. Hot water. Yeah, it's hot water. Така на другому поверсі.
Ліг полежати. Нормо. 5 million. Do you like this? Yeah. For is Vietnamese people. Yeah, we very like design it. Design? Yeah. Like this design. Yeah. Ось приїхав мій лендлор. You. Where you from? Україна. Україна. Oh, Ukraine. Ukraine. You know? Yeah, yes, I know. Yeah, good. That's my password. Приїхали ми до Тараса. Нарешті він знайшов собі житло, шукав уже без нас. І ось знайшов в такому будиночку за 5 мільйонів. І зараз дочекаємось Тараса і підемо вже разом з ним і будемо дивитися його апартаменти. І заходимо всередину. Тут теж люди живуть, ось так прям. Так, наче на подвір'ї. Будинок новий, недавно побудований. Тарас говорить, що тут майже нікого немає, так? Тут парковка для... Це твій мопед? Це мій лендлор. Це що, це гараж? Типу Да, гараж? це гараж, да, це комната. Ага. Це зараз Ти тут індусам, один? індусам показує квартиру. Так, у нас тут ліфт. Підіймаємось. Приїхали ми на 4-й поверх. Тут Давай. живе сусід уже. Це Давай. один. Йдемо до тебе, показуй, де ти живеш. На свою кімнатку. Кажеш, невеличка? Маленька. Чекай. Заходьте О, зараз. Тут прям така студія. Ух ти, я десь таку бачила. Десь в інтернеті бачила такі, здаються, міні-кімнати. Але прикольно. Видно, що така новенька, свіжий ремонт. Є Ніхто не жив, кухня. це тільки. Ніхто не жив, ти Ніхто, перший, це перший, да. Це взагалі. В нас тут є кухня невеличка, А де світло? пральна вімкнено? машинка своя, холодильник. Холодильник як маленький теж, да? Ну побільше, Ну, чим побільше, у тебе. морозилка, да, більше, да. Тут же більше. Нормальний. Що в тебе тут ще є? Так, душ, туалет. Да, таке. Це у нас по стандарту. Мийся. І можна зайти на Прямо туалет таким і... свіжим ремонтом пахне. Так, є шафа, велика шафа, кондиціонер. Так. І, а як нам туди ось. добратися? Треба ж подивитися ліжко. Так, спальня кімната. Це треба залазити по цьому? Да, да. Я в шоці. Де не впасти. Підіймаємось на другий поверх. Ми тут у нас на другому поверсі ось така виходить спальна кімната. Просто таке велике ліжко, вікно. Вікно відкривається. І ось так. Ось тут можна спати. Прикольно взагалі. Ось така кімнатка. Тебе там робоче місце? Да, поки що да. Хоч би не впасти. І скільки ти заплатив за таку студію? Заплатив за неї місяць, оренда стоїть 5 тисяч, 5 мільйонів. Але я заплатив за неї не 5 мільйонів, бо плата кожного її 15 числа. І виходить, я заїхав не цілий місяць, не 15 числа, а заїхав там 20 числа, то мінус 5 днів і там заплатив я 4 з чим-то. Отак. Так, договір підписав, ти казав, На 3 місяці, да? але можна, говорив, є сусідні кімнати більші за 6 мільйонів. Там є балкон, і вона більша, але виходить вікна на стройку або на дорогу. На дорогу зараз немає вільних місць, а є на стройку. За 5800 предлагав, але сам ні, не хочу. Казав, місяць поживу тут, а потім можна перейти в ту більшу за 6 мільйонів. Ну і плюс завдаток ти дав. Задаток, да, 5 мільйонів, депозит. Все. Повертається, якщо нічого не Ось поламає. така студія. Взагалі прикольно. Для одної людини, мені здається, ідеально. Все новеньке, чисте. Ось так.
Кондиціонер працює, так? Ні, не працює. Не працює, надо Тому що настроїти. да, все нове. Покажи. Все нове. Пульт є, а немає батарейок від пульта. Угу. Треба вже купити. Все, ось така кімнатка.